Разом з ними залишається спосіб мислення, якого домагалися дуже довгий період вижити. Людина, яка десятиліттями жила в логіці, держава – це є загроза, не починає автоматично сприймати її інакше, лише тому, що змінився прапор, змінилася назва, змінилася якась певна інституція. В 91-му році такої держави, як Радянський Союз, її не стало, виникла незалежна наша з вами країна Україна, але спосіб мислення, підхід і бачення держави в українців, він не змінився. Чому? 70 років тоталітарна країна Радянський Союз, вона змушувала українців пристосовуватися, виживати, замовчувати. Дуже великі були звички, щось кожен там з заводу крав, виносив додому. Чому? Так розширю тези скрав, щоб це не виглядало як дійсно як крадіжка. Тобто люди, вони жили в такій реальності, що був тотальний дефіцит. Не було що їсти, не було що вдягнути. Ви з Радянського Союзу нікуди не могли виїхати, якщо ви не дипломат, ви там не маєте зв'язків і так далі, і так далі. Тобто був залізний занавіс і відповідності ви з цієї країни нікуди не могли дітися. З цієї системи ви не могли нікуди подітися. Нічого не було. І сама держава у вигляді Радянського Союзу, вона поставила людей, ставила в такий, так би мовити, кут, в такий тупік, що в людини не залишалося інакших варіантів, щоб прожити, накормити сім'ю, щось дефіцитне десь взяти і так далі. Це доводилося виносити з роботи, виносити з заводу, бо банально інакшого варіанту не було. І коли в 91-му році цієї, на щастя, держави совка не стало, звички народу, людей, вони ж залишили. Всі ті люди, які жили в 90-х роках, ще часи складніші, важчі, чим, можливо, кінець пізній 80-х Радянського Союзу, він знову мислення, звички людей він трансформував. Нульові роки і так далі, і так далі. Тому неважливо, скільки вам років, чи ви ще, можливо, застали Радянський Союз, чи ви там в 90-х народилися, як я, наприклад, в кінці прожили і так далі, вас виховувало все рівно покоління ще совка, і тому всі ті звички, це все повністю сприйняття влади, сприйняття держави, воно залишилося і тягнеться з нами всю нашу власну незалежність. Тут є дуже основний також ключовий момент. Система не потребує насильства, коли вона починає відтворювати себе через людей. Учитель, який сам виріс в цій логіці, він несвідомо передає цю логіку учням. Чиновник відтворює ті самі практики, які колись були способом виживання. Батьки навчають дітей не довіряти, а, власне, обходити систему. Так, держава змінює форму, але не змінює відчуття. І навіть коли з'являються нові закони, якісь там нові інституції, нові люди, вони сприймаються не як спільні правила, а як чергова зовнішня сила, що вам щось нав'язують, до якої, власне, треба пристосуватися. Це і є причина, чому формальні зміни не дають того очікуваного вау-ефекту швидкого і стрімкого, бо змінюється конструкція, але не змінюється, власне, серцевина, не змінюється внутрішня логіка тої взаємодії держави і людини. Тепер подивімося, як ця логіка працює сьогодні. Не в підручниках, а, власне кажучи, в повсякденному житті кожного з нас. Коли люди кажуть, що в Україні багато корупції, вони часто уявляють це якусь певну моральну площину, якусь моральну проблему. Мовляв, хтось поганий, хтось жадібний, хтось нечесний, хтось наживається, особливо в час період війни. Але в реальності для багатьох це не є питанням моралі, це спосіб банальний, але взаємодії з державою. Тобто, як швидше вирішити якесь певне питання, як не втратити час, як не потрапити під тиск, як зменшити ризики. У цій логіці, де держава не сприймається як своя, правило не виглядає якоюсь певною спільною домовленістю. Воно виглядає швидше якоюсь певною перешкодою. Ви їдете в своєму власному автомобілі, ви в більшості випадків порушуєте ПДР, тобто правила дорожнього руху, вас зупиняє поліцейський і, що перше, кожен з вас хоче, так би мовити, своє правопорушення, те, що ви, справді, можливо, не справді зробили,
перше, що ви стараєтесь зробити, це домовитись з тим поліцейським. Інколи на словах, не вчиняв, не робив, спорити. Повірте, я аналогічно точно такий самий. Я чому беру приклад з водінням, бо для мене це завжди тригерна, болюча тема. Ось ви завжди якось стараєтесь викрутитись, не так далі, не так далі. Наче правила вони є, вони встановлені. Кожен з вас, коли здавав на водійські права, і коли ви по факту сідаєте за руль, ви приймаєте ці правила. Чому? Не буде правил, вас можуть, не знаю, збити як пішохода, вас може в'їхати якийсь автомобіль, йому за це нічого не буде і так далі. Тут, до речі, теж можна поцікавитися, дуже в багатьох країнах взагалі немає правил дорожнього руху, кожен їздить як хоче, це максимальна анархія, хаос і так далі, і так далі. Це стосується також, коли ви приходите, не знаю, до сімейного лікаря. Створювалася реформа, де там ви мусите мати свого сімейного лікаря по талону на якийсь назначений день, час, прийти і так далі. Кожен з вас починає це перекручувати, як йому вигідно. Прийміть зараз, ще щось, віддячити тому ж самому лікарю. І так далі, і так далі. Тобто це можна дуже довго цей спосіб продовжувати. Ось, і так воно з малого виростає. І коли оця людина, яка в такому середовищі навчена взаємодіяти з державою, коли вона приходить до влади, коли вона стає чиновником, це просто в геометричній прогресії розростається, масштабується, і оцей цикл корупції, він, на жаль, нікуди не зникає, поки ось тут не поміняється щось в голові людини, і спосіб взаємодії з державою, він не зміниться докорінно на рівні держави, там корупція, воно нічого змінюватися не буде. Не буде просто змінюватися. Тому кожен з нас намагається домовитись, знайти знайомого, заплатити, почати з недовіри, а власне, не співпраці. І тут важливо. Це не означає, що люди не хочуть справедливості. Це дуже ключовий момент, на якому хочу звернути увагу. Вони просто не очікують її від держави. Тобто ви знаєте, розумієте, що справедливість десь є, і в першу чергу ви побачите справедливість в якомусь там двірнику, в якійсь просто звичайній пересічній буденній людині, але ви її не побачите від держави, і ви її не будете від неї очікувати. Бо в історичному досвіді держава рідко була джерелом захисту, частіше джерелом великих проблем. Тому багато хто сприймає її не як спільний проєкт, а як середовище, в якому потрібно адаптовуватися. І поки ця логіка зберігається, будь-які антикорупційні гасла стикаються з дуже і дуже глибоким внутрішнім опором. Не тому, що люди проти змін, а тому, що вони просто не довіряють цим правилам гри. Коли мова заходить про державу, дуже швидко з'являються прості відповіді. Потрібно змінити людей, потрібно посадити всіх корупціонерів, всіх розстріляти, всіх підвісити і так далі, і так далі. Потрібно зробити нову систему, потрібно просто захотіти. Ці відповіді звучать логічно на перший погляд, і частково вони є навіть правильними. Але є проблема, вони не торкаються головного кореня даної проблеми.